Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головне. На Тернопільщині на 18:30 опрацювали в 4 округах 100% протоколів, у 164 окрузі 97%. Також у цьому випуску дивіться про таке. На 80-річного чоловіка на пішохідному переході в Тернополі наїхав тролейбус. Авторські гуморески читали 12 письменників Тернопільщини під час першої тернопільської гуморини «Від вуха до вуха». На 18:30 в Тернопільській області опрацювали понад 98% виборчих протоколів. Проголосували майже 530 тисяч із 813 тисяч виборців. Лідирує по 5 територіальних округах області Петро Порошенко. За нього проголосували понад 25% виборців, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Олександр Хівренко. У 4 із 5 округів – 163, 165, 166 і 167 – опрацювали 100% протоколів. Рейтинг кандидатів такий. У 163 окрузі, який охоплює місто Тернопіль, проголосували майже 112 тисяч осіб. Як повідомив заступник голови виборчого округу Володимир Бойко, за Петра Порошенка проголосували 26%, за Анатолія Гриценка – майже 23%, у Володимира Зеленського – майже 17%. У 165 окрузі проголосували понад 116 тисяч виборців. На першому місці – Петро Порошенко, на другому – Анатолій Гриценко, третя – Юлія Тимошенко, повідомила голова округу Ольга Лучка. За словами голови обласного територіального округу номер 167 Івана Маковського, проголосували 92 тисячі виборців. На першому місці – Петро Порошенко, на другому – Юлія Тимошенко і на третьому – Володимир Зеленський. За словами голови територіальної виборчої комісії номер 166 Степана Андрюка, проголосували там понад 106 тисяч людей. Рейтинги такі – Петро Порошенко перший, Юлія Тимошенко і Анатолій Гриценко. У 164-му на цю годину опрацювали 97% бюлетенів, проголосували там понад 105 тисяч осіб. В окрузі на першому місці Петро Порошенко, друга – Юлія Тимошенко і третій – Володимир Зеленський, повідомив голова комісії Євген Шеремет. Загалом по Україні опрацьовано майже 90% бюлетенів, проголосували понад 16 мільйонів осіб. Рейтинг кандидатів в Україні такий. Понад 30% у Володимира Зеленського. Петро Порошенко набрав майже 16%. Юлія Тимошенко – 13%. У Юрія Бойко – 11%. Та у Анатолія Гриценко – 7%, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. У виборчому окрузі номер 163 у Тернополі прийняли усі виборчі протоколи від 85 дільниць, які входять до округу. Як це було далі у сюжеті? На засіданні виборчого округу номер 163, яке розпочалося вчора о 20-й годині, станом на 14-ту годину присутні 22 члени окружної виборчої комісії з 29 зареєстрованих. Вони перевіряють протоколи від виборчих дільниць. Якщо у них є помилки, їх відправляють на доопрацювання, каже заступник голови окружної виборчої комісії номер 163 Володимир Бойко. Є фактично два види виправлень, через які ми направляємо на підписання уточненого протоколу. Перший – це будь-які описки, поправки, закреслення чи інші неточності, які взагалі присутні в протоколі. Тому що один із примірників протоколу ми веземо у Центральну виборчу комісію. Друга похибка, яка допускалася – це арифметична помилка, тобто на дільничних виборчих комісіях члени комісії під час складання протоколу могли внести дані не в ту графу. Виборчий протокол приносять два члени виборчої дільниці номер 128. Треба було зробити уточнення у протоколі, тому що помилилися одними цифрами, тому що порахували корішки, які були на винос на дом по НСП, і ці так якби порахували разом, а потім їх ще раз порахували. Тобто порахували в одному плані, і потім їх ще раз додали і неправильно записали. Нас не зійшлося по формулі підрахунок голосів. Потім зробили уточнення, знайшли свою помилку і все в нас гарно. Члени комісії перевіряють, чи правильно внесені дані у протоколі. Після цього його приймає голова окружної виборчої комісії номер 163 Василь Михальський. Доставили нам уточнений протокол. Відповідно, всі дані внесені, арифметика співпадає, помилок немає, виправлень немає. Я думаю, що можна виносити на голосування.
враховуючи відомості протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці при встановленні підсумків голосування в межах територіального виборчого округу. Просимо висунути на голосування даний протокол про підрахунок голосів на даній виборчій дільниці. Номер 611-128. Виставляємо на голосування. Прошу членів окружної виборчої комісії проголосувати. Якщо більшість членів комісії проголосували за те, щоб виборчий протокол відправляти до Центральної виборчої комісії, то його підписують голова, секретар і члени комісії та завіряють печаткою. Володимир Бойко показує, як виглядає такий протокол. Тут є загальні дані, всередині голоси за кожного кандидата в президенти і, відповідно, підписи членів дільничної виборчої комісії, печатка. Також скріплюється підписами офіційних спостерігачів. Це є перший примірник, який буде направлятися до Центральної виборчої комісії. О 14:50 останній виборчий протокол приносять члени виборчої дільниці номер 152. Станом на 15-ту годину у виборчому окрузі номер 163 у Тернополі прийняли усі 85 виборчих протоколів з 85 виборчих дільниць. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Представники громадянської мережі «Опора» в області повідомили про результати паралельного підрахунку голосів, який здійснювала «Опора», і порушення, які їхні спостерігачі зафіксували під час виборів президента України. Регіональний координатор громадянської мережі «Опора» в області Іван Мороняк показує результати паралельного підрахунку голосів, який здійснювала «Опора». Це дані зі всієї України. Взяти таку вибірку в межах однієї області, за словами Івана Мороняка, неможливо. Найбільший відсоток набрав Володимир Зеленський – це 30,1%, Петро Порошенко – 15,7%, Юлія Тимошенко – 13,3%, Юрій Бойко – 11,5%, Анатолій Гриценко – 6,8%. Ігор Смишко – 5,9%, Олег Ляшко – 5,5%, Олександр Вілкул – 4,1%, Юрій Тимошенко – 0,6%, сума голосів за всіх інших кандидатів становить 5,1%, кількість недійсних бюлетенів – 1,3%. Координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка розповіла про порушення, яке їхні спостерігачі зафіксували під час перевезення опрацьованих виборчих протоколів на виборчому окрузі номер 166. Спостерігачі «Опори» вже зафіксували випадок, коли при транспортуванні документації з дільничними виборчими комісіями безпосередньо на окружній виборчій комісії в 166-му територіальному виборчому окрузі одна із комісій неналежним чином запакувала виборчу документацію та привезла на окружну виборчу комісію. Такий факт має ознаки порушення закону, і в такому випадку окружна виборча комісія мала перерахувати ці бюлетені в приміщенні для голосування. В приміщенні окружної виборчої комісії, перепрошую. Також, за словами Ольги Галушки, вчора під час виборів президента України спостерігачі «Опори» зафіксували порушення на 4 виборчих дільницях області. Лише один член комісії організовував голосування для виборців. Тобто законом України передбачено, що двоє членів комісії відповідальні за видачу бюлетенів, а також за знаходження виборця у списку виборців. Це такі факти містять ознаки порушення закону України про вибори президента. Впродовж дня голосування у Тернопільський міськрайонний і окружний адміністративний суди заяви про порушення виборчого процесу не надходило, повідомила омбудсменка із захисту виборчих прав «Опори» Ольга Мазаєва. Суттєвих порушень виборчих прав під час цих виборів, під час голосування нами зафіксовано не було. Я вчора протягом дня зверталася кілька разів в суди Тернопільської області і сьогодні також інформацію ще раз підтвердила. Тобто за день голосування ні в Тернопільський міськрайонний суд, ні в Тернопільський окружний адміністративний суд жодних звернень з приводу порушень процедур голосування чи порушень в роботах дільничих чи окружних виборчих комісій не було. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини.
За словами координаторки спостереження опори Ольги Галушки, жодне із порушень, які зафіксували спостерігачі опори, не вплинуло суттєво на виборчий процес. За добу до поліції надійшло 53 звернення про можливі порушення виборчого процесу, 28 із них у Тернополі, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Поліцейські відкрили 2 кримінальних провадження щодо порушення таємниці голосування і адміністративні протоколи щодо хуліганства. Ми мали конфліктну ситуацію по Гусятинському районі, коли відбувався процес підрахунку голосів. Декілька місцевих жителів намагалися проникнути на дільничну виборчу комісію. Працівник поліції стримав цих людей, вони побили двері, втекли, потім були затримані працівниками поліції, складено відповідні адміністративні протоколи про вчинення дрібного хуліганства. Зірвана робота дільничної виборчої комісії не була, вони закінчили підрахунок, виїхали на ОВК. Крім цього, по місту Зборову був випадок травмування члена ДВК, коли десь була якась конфліктна ситуація при тому, хто як в черзі стоїть, хто має здавати бюлетні швидше, пізніше. Також порушено буде кримінальне провадження, і ми будемо розбиратися, хто кому наніс травму. За словами Олександра Богомола, зараз поліцейські забезпечують порядок при опрацюванні протоколів на окружних виборчих комісіях. Центральна виборча комісія України готується до другого туру виборів президента України. Про це сьогодні на прес-конференції розповіла голова Центральної виборчої комісії України. Я наголошую, що оскільки вже вочевидь, що буде другий тур, перед Центральною виборчою комісією стоїть дуже амбітна наступна задача, тому що в часовий проміжуток, який є між підведенням результатів остаточним і підписанням Центральної виборчої комісії протоколу і призначенням вже голосування 21 квітня за вторим туром, є дуже-дуже коротким. Тому ми будемо якнаймога співпрацювати з окружними виборчими комісіями для того, щоб допомогти їм якнаймога швидше опрацювати безпосередньо протоколи дільничних виборчих комісій, скласти свій і приїхати сюди. У Тернополі водійка тролейбуса наїхала на 80-річного чоловіка. Це сталося на пішохідному переході на проспекті Степана Бандери близько 9:30. Водій транспортного засобу не встигла зреагувати на те, що чоловік вийшов на перехід. Про це повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета. Це тролейбус номер 149, який наїхав на чоловіка. Транспорт курсував за маршрутом номер 2. Поза межами пішохідного переходу вступив мужчина, бо тролейбус, видите, де, а там то саме. Тролейбус проїхав вже пішохідний, метрів 2. А він такий раз зрізав то саме, і плечем тролейбуса зацепився, старший чоловік з 39-го року і впав головою назад. Водій тікала вліво, бачите, і гальмувала. Тролейбус наїхав на чоловіка близько 9:30. Відразу після того, за словами диспетчера швидкої допомоги Марії Солтес, на місце викликали медиків. З місця події травмованого забрала 7-ма бригада швидкої. У її складі був лікар Роман Оробчук. На вулиці лежав чоловік, 80 років, травма голови. Зачемітез, трус головного мозку, перелом основи черепа. Надана допомога, наскільки було можливо, тому що хворий був збуджений. Дезорієнтований в часі, в просторі, в особі. Тобто він не міг сказати, де він є, скільки йому років, де він живе і так далі. Лікарі швидкою доставили травмованого до приймального відділення Тернопільської університетської лікарні. Звідти його перевели до нейрохірургічного відділення. Лікар, який лікує чоловіка, Олександр Трибуль, стану пацієнта не коментує. Ситуацію прокоментував речник Нацполіції в області Сергій Крета. Жінка-водій тролейбуса наїхала на пішохода. За словами водія, це сталося тому, що пішохід стояв, і в момент, коли вже впритул наблизився тролейбус до пішохода, раптово пішохід вийшов на пішохідний перехід. Власне, водій тролейбуса не змогла уникнути цього зіткнення, вона старалася, але не змогла уникнути. На сьогоднішній день взято забір крові, як і водія тролейбуса, також пішохода щодо вмісту алкоголю, хоча попередньо водій тролейбуса була тверезою. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, новини.
Директор «Тернопільелектротрансу» Андрій Мастюх коментувати ситуацію відмовився, пояснив це тим, що зараз тривають слідчі дії. Поліція вирішує питання про внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому тілесне ушкодження». Від 14-ї години пожежники гасять суху траву і очерет в селі Біла поблизу Тернополя. Причина займання – навмисний підпал, повідомила речник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Ірина Крупа. О 16-й годині наш кореспондент Діана Ярошенко побувала на місці події. Ми знаходимося у селі Біла, поблизу вулиці Личаківської. За словами очевидців, понад годину тому тут розпочала горіти суха трава. На місці подій працюють пожежники. Ситуацію вони не коментують. Білівчанка Вікторія Лень повідомила, викликала пожежників 40 хвилин тому. Такий стовп диму, не розуміємо, що робиться. Знайомі почали кидати відео, фото, що щось горить і не знаємо, що робити. Чи викликали хтось пожежну. Подзвонили, ніхто не викликав, то закликали хлопців. Григорій Каліновський, голова Тернопільського міськрайонного товариства мисливців та рибалок, викликав пожежників близько 2 годин тому. Це наші мисливські угіддя, і якраз зараз період розмноження птиці, відкладення яєць, і завдаються непоправимі збитки мисливському господарству. Речник Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області Ірина Крупа коментує ситуацію так. Причиною таких займань може бути тільки людська діяльність, тобто люди спеціально підпалюють сухості, очерет, такі от на відкритій території. Шкода від таких дій неймовірна, тому що випалена земля, вона буде потребувати багато років, щоб відновити свою структуру і свою родючість. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Сьогодні рятувальники також гасили загоряння трави у Білій, Березовиці, Довжанці, Підгородньому, Великих Гаях і Мишковичах Тернопільського району. З початку року на території області виникло 453 пожежі. На відкритих ділянках місцевості їх площа 440 гектарів, повідомила речник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Ірина Крупа. За фактом смерті в Золотопотіцькій лікарні 3-місячної дитини слідчі Бучицького відділення поліції відкрили кримінальне провадження. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, інформація про смерть дитини до працівників Бучицької поліції надійшла вчора близько 21-ї години від лікаря Золотопотіцької лікарні. Ми зателефонували до Золотопотіцької районної лікарні. Заступник головного лікаря Степан Стасюк повідомив, 3-місячне немовля привезли до лікарні у стані клінічної смерті. Дитина доставлена в 19:25 в супроводі батька і матері. Дитина доставлена в стадії клінічної смерті. І ми проводили реанімаційні заходи тут бригадою, ефекту не досягнули і дитина так і померла. Виставили біологічну смерть через півгодини. А захворювання пов'язуємо з тим, що було пізнє звернення батьків до лікарні, в зв'язку з тим, що на протязі 10 днів мати самостійно лікувала дитину, давала ампіцилін в таблетках, за медичною допомогою не зверталася, стан дитини з кожним днем погіршувався і поступила отже в такому стані клінічної смерті. З батьками дитини наші кореспонденти зв'язатися не змогли. $1700 гривень щомісячної соціальної допомоги від сьогодні можуть отримати багатодітні сім'ї. Виплачуватиметься ця допомога на третю та кожну наступну дитину в сім'ї одному із батьків, що постійно проживає з дитиною. Допомогу надаватимуть, починаючи з часу звернення до органу соціального захисту, повідомив директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. На кожну третю і наступну дитину буде виплачуватись соціальна допомога у розмірі 1700 гривень. Така допомога буде призначатися з 1 квітня 2019 року. Документи подаються до місцевого управління соціального захисту. Пакет документів досить є невеликий. Це заява, копія
з пред'явленням оригіналів посвідчення багатодітної сім'ї, також копія з пред'явленням оригіналів всіх свідоцтв про народження дітей. До речі, якщо народжується двійнята, то і якщо це двійнята і це вже троє дітей в сім'ї, то 1700 гривень буде платитися на двох дітей. За словами Вадима Боярського, кошти переказуватимуть на банківську карту або через Укрпошту. Поки що по ці нарахування ніхто не звертався. Заступник директора департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Воронка повідомив, що в Тернопільській області є 8708 багатодітних сімей. Скільки із них мають дітей до 6 років – невідомо. Про надання такої допомоги йдеться у постанові Кабінету міністрів України. Деякі питання надання соціальної підтримки багатодітним сім'ям від 13 березня 2019 року. Віднині сімейні лікарі не прийматимуть пацієнтів, які відмовляються укладати з ними декларації. Про це повідомила сьогодні заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. За її словами, пацієнтів, які потребують невідкладної допомоги, прийматимуть без угод. Не будуть приймати сімейні лікарі лише тих пацієнтів, які категорично відмовляються по якійсь причині підписувати декларацію сімейним лікарем. Тобто сам пацієнт говорить про те, що він не хоче отримувати тут медичну допомогу, відповідно його і не будуть приймати. Якщо стається так, що пацієнт, який має укладену декларацію сімейним лікарем, наприклад, не в місті Тернополі, він пацієнт проїздом в місті Тернополі, чи приїхав в гості до когось, і сталася ситуація, що захворів. У нього є так званий невідкладний стан, стан, який потребує надання медичної допомоги. Тут медична допомога буде надаватися незалежно від того, має пацієнт декларацію чи немає, і незалежно від того, де у нього укладена декларація. Це безкоштовна медична допомога. Це безкоштовна. Оплата буде братися лише за планову медичну допомогу і лише у разі, якщо пацієнт категорично відмовляється підписувати декларацію. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги Тернополя працює 113 сімейних лікарів. Декларації з ними уклали майже 130 тисяч пацієнтів, каже Надія Боднар. В області декларації з сімейними лікарями підписали 730 тисяч громадян, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я населення Володимир Богайчук. За його словами, на Тернопільщині не уклали декларації 300 тисяч осіб. Дванадцять письменників Тернопільщини взяли участь у першій тернопільській гуморині «Від вуха до вуха» імені Богдана Бастюка. Кожен з учасників читав по 7 авторських гуморесок, організували захід літ-об'єднання обласної спілки письменників України разом з Тернопільською бібліотекою музеєм літературне Тернопілля, повідомила завідувач бібліотеки Галина Компанієць. На гуморині побувала наша Анжела Шова. Учасники та гості гуморини зібралися у залі бібліотеки музею «Літературне Тернопілля». Першим свої гуморески прочитав письменник Орест – чоловічок зі Збаразького району. Невдячна жінка. У відпустку за кордону повернулась маменька. Тут дзвінок із телефону. Позовіть Степанка. Інтуїція мігрантську не підвела, звісно. Зрозуміла, то коханка. А Степан Пульвіса. Гумор для мене то є по життю. Він мене, можна сказати, і рятує, і підтримує. Голова журі, літературознавець Олег Смоляк, розповів про критерії оцінювання учасників гумористичного конкурсу. Ми закупили в Європі такий децибелометр, і він буде визначати кількість сміху у залі. От, і якщо він досягатиме від вуха до вуха, то буде перша премія, якщо до півуха і до півуха це буде друга, а якщо так сягатиме ширше, ніж треба, то буде третя премія. Донька письменника Ірина Звір, яку запросили на захід, розповіла. Я думаю, що це не так вшанування і возвеличення Богдана Івановича, як пошук нових талантів і вже знаних людей послухати. Гуморина тривала близько години. Якось можна розслабитися, послухати, відійти від різних таких незгод, що є вдома, і відпочивати душею.
Голова літоб'єднання Тернопільської спілки письменників України Зіновій Кіпибіда каже, гуморини від вуха до вуха – перший захід, яким вшановують пам'ять Богдана Бастюка. Вже у липні місяці, коли буде 80-річний ювілей, ми в Мишковичах зробимо великий гумористичний фестиваль. Можливо, традиційно він буде там і проходити щороку. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Першою премією гуморини відзначила Арсенові Карка, другою – Ганну Назарків, третьою – Богдана Кушнірика. Спеціальний приз журі конкурсу отримав Василь Глемба. Ще один спеціальний приз дістався 12-річному Богданові Насипаному, учневі Тернопільської загальноосвітньої школи номер 28. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль дивіться о 20:30. І залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».